Образ майбутнього – центральна тема ювілейного «Докудейс.UA». Фільми мандрівного кінофесту – це правдиве і важливе кіно про актуальні виклики сьогодення. Про перемогу про правосуддя, це про важливість фіксування воєнних злочинів, це про необхідність збереження культурної спадщини, наших традицій. Що нам потрібно і як ми бачимо, як ми будемо бачити наше відновлення України після перемоги. Позаду нас світлини, які були розроблені, і вони доволі мінімалістичні. Це простий білий аркуш паперу, щоб нікому не заважало малювати у своїй уяві образ майбутнього відновлення України, як він для себе бачить. 20-й фестиваль «Докудейс.UA» в Україні і 10-й на Закарпатті. Цьогоріч представлять нову українську лінію у програмі кінофесту «Сім стрічок». Актуальні, як говорила вже Марія, вони є важливі, документальні про права людей 2022-2023 року. П'ять стрічок є українських режисерів і одна стрічка польських режисерів, але про Україну, про ті події, які зараз у нас відбуваються, і одна стрічка канадської режисерки про дітей, які піднімає питання, проблему людей з інвалідністю. Підтримав кінофест на Закарпатті благодійний фонд «Карітас», на базі якого продемонструє дві стрічки. 22 лютого минулого року ми зосередилися, крім існуючих програм, на підтримці тих, хто вимушено переїхав до Ужгорода через постійні обстріли, через тимчасову окупацію своїх міст і сіл. Зараз ми більше орієнтуємося все-таки на майбутнє, тому підтримуємо дуже багато програм, які пов'язані з дітьми. Вирішили підкреслити ось нашу зосередженість на майбутньому України, на потребі її відбудови, підтримавши таким чином на запрошення регіональних координаторів «Мандрівний кінофестиваль». Третій рік поспіль у рамках кінофесту проведуть конкурс документальної фотографії під назвою «Моє місто майбутнього». Цьогоріч залучать дітей. Роботи прийматимуть до 1 грудня. Умови участі прості. Перейти за посиланням на сторінці фесту. Ставимо перед учасниками питання показати таке місто, яке ми хочемо зберегти для наших поколінь. Показати всі культурні надбання, культурну спадщину, розкрити тему доступності. 10 років поспіль незмінним членом журі є відомий фотограф-документаліст Валентин Кузан. Тобто наші роботи наших учасників будуть оцінювати дійсно професіонали. Результатом нашого фотоконкурсу є традиційна мандрівна фотовиставка, яку ми відкриємо 11 грудня, теж на базі Падіюну. Вона буде присвячена Дню захисту прав людини. У програмі також відкрита екскурсія про доступність міста, обговорення та дискусії після переглядів фільмів, а також всеукраїнська акція про звільнення правозахисника Максима Буткевича з полону. Відкриють фест 21 листопада у Падіюні стрічкою «Король Лір». Це родзинка заходу. Це не тільки фільм, це і створився театр переселенців, як бігство. Ну, та паніка, яка була, яку ми спостерігали протягом березня, кінця лютого і березня місяця. І думаю, що саме це і захотілося створити от подібний проєкт, зняти таке кіно. З одного боку, щоб задокументувати цей процес, з іншого боку, для того, щоб людей, яких можна зупинити, в Україні потрібні українці. Для того треба працювати над тим, щоб люди насамперед хотіли залишатися, хотіли повертатися. Покази фільмів та їх обговорення буде у кінотеатрах, будинках культури, школах та вищих навчальних закладах, кіноклубах і креативних просторах, книгарнях, бібліотеках, а також установах пенітенціарної системи. Мандруватиме «Докудейс.UA» 22 регіонами України.